А чому Адам і Єва? Так треба, переконливо сказала Софія. У переказі щось має бути від індіянців, а щось від європейців. І найкраще взяти простий сюжет із Біблії. Так, неначе це місіонери розповідали місцевим про Адама і Єву, а ті адаптували це до старого міфу. Так буде ймовірніше. Ви думаєте? Я знаю. Софія дивилася на довірливого Чіфа і думала, ну невже він це сприймає серйозно? Судячи з усього, так? Вона побачила, що за лічені хвилини він пройнявся до неї неймовірною повагою. І щоб повністю доконати його, вона завершила оповідь епілогом. І звідтоді люди білої сови подібні або на свого першопредка Баклана, або на праматір білу сову. «Геніально!» – сказав Роберт, який з цікавістю спостерігав за цією сценою міфотворчості. Екс-чіф і справді був хворий. Щоправда, не на невідому хворобу, а на цілком прозаїчне отруєння. Поки Роберт промивав йому шлунок, Софія розповіла Чіфові ще кілька їхніх міфів. Про те, як Баклан навчив людей білої сови ловити рибу, а біла сова займатися траперством. Про те, чому буває полярна ніч і полярний день. Раніше білий песець був двооким, і тому весь час був день. А коли він позбувся ока, половина дня перетворилася на ніч. У кінці міфотворчого сеансу Чіф почувався набагато краще підготовленим до приїзду американських антропологів. Після такої поважної просвітницької роботи Софія відчула, що має право спитати Чіфа про Брендона. Яке ж було її здивування, коли той відповів їй зневажливо. Та то все дурне. Що дурне? Оповідки про Брендона. Не вірте. То дурні забобони білих. Забобони? А навіщо їм забобони? Ну, вони розповідають це для самореклами. Тобто вони свідомі того, що розповідають брехню, засумнівалася Софія. Ні. Вони настільки тупі, що самі вірять у те, що вигадали. «А ви не вірите?» «В дурниці?» «Ні», – поважно сказав Чіф. «А не в дурниці?» «А що ви маєте на увазі?» «Скажімо, чи вірите ви в те, що ви походите від білої сови?» «Звичайно, це ж очевидно». «А Брендон – вигадка?» «Так, вигадка». Ну, скажіть мені, як може жінка завагітніти від привида? Обурено спитав її Чіф. А як може людина вилупитися з яйця? Замість відповіді спитала його Софія. Той розвів руками. Ну, це зовсім різні речі, як ви не розумієте? Адам і Єва були перші люди. А перші люди цілком могли вилупитися з яєць первісної птахи. А привид же безтілесний, доводив Чіф. Ну, взагалі-то про Адама і Єву вигадала я. І всього лише годину тому. Хотіла була сказати Софія, але стрималася. Не можна було руйнувати шикарний палац, який тільки-но збудувала. У цю хвилину вона відчувала себе деміургом. За це відчуття можна було будь-чим пожертвувати, навіть істиною.
Сцена прощання лікаря і його дружини з людьми Білої Сови стала дуже зворушливою. Чіф подарував Софії шапку з білого полярного лиса з довгим хвостом іззаду. Саме таку на цей раз риба була почищена. «Уважаю», – сказала вона російською. «Що?» – перепитав Роберт. «Лише вчора вранці я принесла на базар рибу, аби мені її почистили. А вже сьогодні вони принесли рибу почищеною. Це називається культура». Вранці за сніданком Софія повідомила Робертові, що їде з Роуз Мері на материк купувати плаття до конкурсу. Чоловік зрадів. «Їдемо разом. Мені треба забігти в лабораторію по результати генетичних аналізів». Софія на мить здивувалася. Невже в тій закапелівці, що зветься містечком, є генетична лабораторія? Але промовчала. Якщо чесно, вона навіть зраділа, що не вестиме машину. Вона страшенно боялася заїжджати своїм пікапчиком на поромчик. Там була щілина між рухомою і нерухомою частинами трапу. І якщо їдеш повільно, то можеш капітально застрягнути колесами в тій дірці. Так їй одного разу сталося. А якщо в'їжджати з розгону, як це роблять усі мешканці острова Білої Сови, то можеш ненароком вискочити з парома, бо він, по суті, зовсім маленький. Роуз Мері разом із Софією висадили Роберта біля клініки. Софія пересіла за кермо, і вони поїхали у великий шопінг-центр на пошуки концертного плаття. У магазині між ними відбулася естетична суперечка. Роуз Мері вибрала червону і жовту сукні, вагаючись, якій надати перевагу. Софія ж набачила для неї сіре, скромне, крепдешинове плаття із сріблястою ниточкою і до нього підібрала корсет. «Я цього не носитиму», – різко сказала Роуз Мері. «Я в ньому буду схожа на сову!» Софія роззявила рота від здивування. Їй просто відібрало мову. Вона почала переконувати Роуз Мері. «Те, що ти тримаєш у руках, це несмак. Так вдягаються лише провінціалки». Роуз Мері образилась, однак підкорилася. Вони зайшли у закапелок для примірок. Софія затягнула на приятельці корсет і допомогла їй вдягти сіро-сріблясте плаття. Вони вийшли з роздягальні до великого дзеркала у торгівельній залі. Софія помітила, що на них уже чекало кілька дівчат-продавців. «Це ви, Роуз Мері?» – защебетали вони. «Це ви виграли перший тур на конкурсі «Країна має талантів»?» Роуз Мері зашарілася. «Ну, я не зовсім виграла. Я лише перейшла на другий тур. Ой, ми всі так уболівали за вас. І ще будемо вболівати. Ви так прекрасно співаєте». «Дякую», – скромно сказала Роуз Мері. А тоді довірливо спитала у дівчат. «А це плаття справді мені пасує?» «Так,
воно робить вас стрункою і привабливою», – переконували вони її. «А що будемо робити з шиєю?» – по-діловому спитала Софія, роздивляючись потрійне підборіддя Роузмері. «Шарфика у вас випадково нема?» «У нас нема. Але я зараз заскочу до дівчат із сусіднього магазину», – запропонувала касирка. Одна з молоденьких шанувальниць таланту Роузмері. «А що не в порядку з моєю шиєю?» – ображено спитала Роузмері. Софія почервоніла від власної нетактовності. «Шия має бути закрита легеньким шарфиком, аби голосові зв'язки тримати у теплі», – збрехала вона, навіть не скривившись. Роузмері покірно кивнула. Прибігла касирка і принесла з собою купу різнокольорових шаликів, а за нею ціла вервечка дівчат із сусідніх магазинів. Вони дивилися на Роузмері, ахаючи і охаючи. Софія тим часом по черзі приміряла їй шарфики, маскуючи шию, і зрештою зупинилася на шаликові, «Шістка чи шість із половиною?» – професійним оком оцінила вона розмір її ноги. «Та в неї манюпусінька ніжка», – подумала Софія. «Просто пташиний розмір». З шопінг-центру Роузмері та Софію проводжав величезний натовп. Дівчата довго махали їм услід. Дві жінки були розпашилі й натхненні. Хотілося літати. Але їм треба було ще заїхати в господарчий магазин, щоб купити банку темно-жовто-гарячої фарби, якої не вистачило, щоб домалювати Софіїн будинок. А тоді забрати Роберта з клініки і встигнути на післяобідній пором. Містечко Закапелівка, як його називала для себе Софія, складалося з однієї центральної вулиці, де розташовувалися різні навчальні, медичні і адміністративні заклади, кав'ярні та ресторанчики, а обабіч розкинулися приватні одноповерхові будиночки скромних міських мешканців. За українськими мірками це було селище міського типу. Щоб дістатися до господарчого супермаркету, треба було проїхати вздовж усієї центральної вулиці, минаючи клініку. Коли вони проїжджали повз неї, то біля входу побачили Роберта, що мило розмовляв із порівняно молодою жінкою. Софія різко загальмувала машину, дала задній хід і сховалася за рогом. «А що це таке? Побачення?» – спитала Софія чи то себе, чи Роузмері. Та довго кліпала своїми совиними очиськами і нарешті сказала: «Ні, вони просто знайомі». Софіїне серце стукало, як стара калаталка. Просто знайомі тим часом перейшли на інший бік вулиці і зникли в ресторанчику. «І ти кажеш, що вони просто знайомі?» – засумнівалася Софія. «Ну, тепер уже не знаю», – завагалася Роузмері. Просто знайомі сіли біля вікна ресторану, мило бесідуючи.
хробачок ревнощів заворушився в Софійній душі. Так от, чим пояснюються його регулярні відрядження на материк. А я дурна, розпустила вуха і вірила всім його баєчкам про існування в цій задрипанці генетичної лабораторії. А насправді він мене зраджує. «Всі мужчини – сволочі», – сказала Роузмері тоном жінки, яка у стосунках із чоловіками пройшла Крим і Рим. Сльози залили Софіїне обличчя. Ну як вона могла йому вірити? Вона, яка стільки разів обпікалася з чоловіками. Як вона могла повірити у щирість його почуттів? «Не плач», – стала її невміло гладити по спині Роузмері. «Начхай! Ну це ж мужики! От виграємо конкурс, я буду їздити на гастролі, а ти будеш моїм продюсером. Тоді він на колінах до тебе приповзе». Софія гірко ридала на плечі наївної Роузмері. Їй хотілося й плакати, і сміятися від того, що сказала її нова подруга. Софія мала прикрий досвід спілкування з чоловіками, тож не раз плакала з цього приводу. І не раз її хтось заспокоював. Але треба визнати, що це було найоригінальніше втішання за всю її кар'єру нещасливої в коханні жінки. Виплакавшись, Софія наче затихла. Однак у неї не на жарт розболілася голова, бо вона напружено думала про план помсти. От зараз забіжу в ресторан і видряпаю обом очі. Ні, я їй вирву з голови жмут волосся і запхаю йому в рота, яким він так мило їй посміхається. А може, краще плюнути йому в обличчя і гордо вийти з ресторану? Чи краще їй? Чи тим... Біля господарчого супермаркету Роузмері з Софією запаркувалися і пішли шукати фарбу потрібного кольору. Вони взяли візок і почали педантично прочісувати ряди магазину. Шопінг Софію заспокоював. Фарбу знайшли дуже швидко. Софія навіть про всяк випадок узяла дві банки замість однієї. І жінки покотили візок по центральній алеї супермаркету у напрямку до кас. Раптом Софія побачила перед собою у кінці алеї чоловіка, що мчав на неї з порожнім візком. Перед її очима спалахнуло зелене світло і засліпило її. Останнє, що вона запам'ятала, це були яскраво-зелені очі та яскраво-зелена сорочка Брендана. Отямившись, вона побачила, що лежить на підлозі, а над нею схилилася Роузмері. Софія підвелася, її одяг був у якихось масних плямах. У неї боліла голова, однак не так сильно, як до падіння. Боліла й потилиця, і коли Софія помацала її, то відчула, що там виросла гуля. «А що то було?» – спитала вона у Роузмері. «То був
Брендан, перелякано відповіла та. Ти його бачила? Так, на власні очі. Ти впевнена? Ага. Він проїхав крізь тебе разом зі своїм порожнім візком. Я від страху мало не вмерла. А ти нічого не пам'ятаєш? Я бачила зелене світло. А ти? Отак. Це була зелена блискавка, яка тебе пронизала. Тепер ти... Тепер... Затнулася вона. Тепер ти будеш вагітна. Софія стрепенулася. Що? Я вагітна? Від привида? Що за дурниці? Її занудило. Вона ледь добігла до туалету і позбулася сніданку над унітазом. «Невже це стається так швидко?» – делікатно спитала Роузмері в Софії. «Що саме?» «Ну, починає нудити від перших хвилин вагітності?» «Тіпун тобі на язик! Я не вагітна!» «Ну, добре, добре!» – примирливо сказала Роузмері. «Ти маєш відпочити. Купуй свою фарбу і пішли звідси. Тобі треба подихати свіжим повітрям». «Я півтора року тільки те й роблю на тому клятому острові, що дихаю свіжим повітрям», – зловтішно прокоментувала Софія останні слова. Але мовчки. Історія розказана Роузмері. «Ти знаєш, мене на острові Білої Сови вважають Бренденовою дитиною. Але я так себе не почуваю. З дитинства з нами жив тато. Власне, всі вважали його моїм відчимом. Але для мене він був тато. Ну, не знаю, як так сталося, але... Ми навіть зовні схожі, як дві краплі води. Кажуть, що люди, які довго живуть разом, стають подібними. Я свого відчима називала татом. А Брендан – то був мій батько. Відчуваєш різницю? А вже зараз, коли мені далеко за 30, я почала про це часто думати. Розумієш, з дитинства мама мені регулярно втовкмачувала в голову, що мій батько – Брендан. А зараз мені це видається чимось штучним. Чому вона так на цьому наголошувала? Невже лише для того, щоб я не подумала, ніби тато, ну тобто відчим, мій рідний батько? Але я й не збиралася так думати. А був мій тато лагідний, тихий, нікого не ображав, маму дуже любив. Мама теж його любила. Вони ніколи не сварилися. Я пам'ятаю лише одну їхню сварку. Було це так. Мама у черговий раз розповіла, як вона завагітніла від Брендана. А тато тоді дуже випив. «Ну скільки можна про це трендіти?» – розлютився він. «Ти як зіпсована платівка». Він вийшов з дому, грюкнув дверима, сів на човна, і його не було вдома кілька днів. Коли він повернувся, мати йому не дорікнула жодним словом.
але з того часу більше не розповідала тієї історії. «А ти сама віриш, що твій батько – привид?» – спитала Софія. «Звичайно», – абсолютно щиро сказала Роузмері. Софія промовчала. «Цікаво, якщо я народжу дитину від Брендана, ким я буду для Мері Роуз? Мачухою?» «Ні, не те. Брендан полігамний. Значить, я буду однією з жінок його гарему. А отже, діти його дружин – це певною мірою і мої діти. От прикол. Моя доця Роузмері старша від мене. Слухай, Роузмері, а Брендан коли-небудь приходив у гості до твоєї матері? Ну, перевідати її, тебе? Ні, ніколи. В нього немає такої звички. Тобто в нього зовсім немає батьківської відповідальності? Ну, як же вона може у нього бути? Він же привид. Так воно, мабуть, і є. Логіка залізна. Вони наблизилися до пристані, де вже стояв паром. Софія побачила здаля Роберта. І її охопило дивне відчуття незручності. Як вона йому гляне в очі після того, як її зґвалтував Брендан? Але вона відразу згадала голубочків і подумала зловтішно. От ми поквиталися. Однак, під'їхавши в притул до Роберта, вона побачила, що біля нього стоїть та сама жінка, що була з ним у ресторані. Невже зараз буде сімейна сцена? Розборки і скандал? – стривожилася вона. Однак Роберт був абсолютно спокійним. Ніщо не свідчило про небезпеку. І це її заспокоїло. «Люба, це лікар МакГіннен. Лора, це моя довгождана дружина Софія». «Лора». «Софія». «Дуже приємно». «Навзаєм». «Доктор МакГіннен допомагає мені в одній справі. Я тобі вдома розповім». «Слава Богу, що я не піддалася на спокусу влетіти в ресторан і видряпати обом очі», – тільки й подумала Софія. Вони пливли на паромі додому. І Софія мріяла про те, як залізе в ліжко, виспиться і забуде всі пригоди, що з нею сталися за цей день. Проте не так сталося, як гадалося. Нагорі їх чекала ціла делегація з острова Одноокого Песця. Це були люди Білої Сови. «Так, головне не переплутати», – сказала собі Софія. «Люди Білої Сови живуть на острові Одноокого Песця. А на острові Білої Сови живуть нащадки європейців». Делегація прибула до Софії по консультацію. Після Софіїного від'їзду Чіф зібрав велику раду з представників усіх навколишніх островів, а також із материкової лінії, тобто звідусіль, де жили люди Білої Сови. Природно, що це були чоловіки. Вони порадилися і приїхали до Софії. Справа була прозаїчна. Від того, яке рішення приймуть американські антропологи щодо цінності їхньої культурної спадщини, залежало, чи нададуть їхнім поселенням звання пам'яток усної культури.
Знайдіть собі людину, яка на цьому знається. О, ви дуже добре на цьому знаєтеся, з повагою промовив Чіф. Ну, просто я вмію логічно мислити, уточнила Софія про себе. А ви знаєте, що це проти закону? Втрутився в розмову Роберт. Ви хочете обманом дістати гроші? Софія готова була погодитися з ним. Проте в цю мить гості виклали на стіл купку шкурок білого песця. Напевно, за старим траперським звичаєм. І вона різко змінила свою думку. Ну, як ти не розумієш, Роберте? Справа не в грошах. Справа в пошуках ідентичності. Люди хочуть, зрештою, з'ясувати для себе, хто вони і до якої культури належать. Роберт від несподіванки замовк. Люди білої сови ствердно закивали головами. Версія про ідентичність їм явно сподобалася. Роберт був переможений. От ніколи не думала, що ця демагогія про ідентичність мені колись знадобиться. Подарунок треба було відпрацьовувати. І Софія приступила до роботи. Спершу вона попросила членів Великої Ради розповісти про те, хто з них що знає про їхній народ. Чи то пак про спільноту людей білої сови. І зліпила для себе з різних клаптиків їхніх свідчень невеличке резюме. Метиська спільнота «Люди білої сови». Резюме. Метиська спільнота білої сови – це, по суті, суміш індіянської, тобто автохтонної культури, і приїжджих, тобто європейців. Першими в ці краї приїхали французи, які займалися траперством і спонукали одне автохтонне плем'я, один рід якого вів свій родовід від білої сови і носив її ім'я, до співпраці. Оскільки французькі трапери приїжджали сюди без жінок, то вони одружувалися в лапках, звичайно, неофіційно, з місцевими автохтонками, – які були для них не лише коханками, але й чудовими партнерками з бізнесу. Вони допомагали французам вижити в суворих умовах північної природи, оскільки знали, як розвести вогонь у найлютішу завірюху, поставити серед зими намет біля вогнища так, щоб було тепло і щоб усередину не заходив дим, як вистежувати хитрого звіра, як не вмерти з голоду, коли закінчуються всі продовольчі запаси. Місцеві жінки вели ділові переговори між траперами і автохтонним населенням, допомагали здійснювати обмінні операції. Трапер часто не обмежувався однією жінкою, міг мати двох чи навіть трьох. Усе залежало від того, чи міг він їх забезпечити. Деякі трапери осідали в тих краях назавжди, а деякі, заробивши добру копійку, поверталися назад у Францію, покинувши всіх своїх жінок і дітей, котрі й утворили перше покоління метиської спільноти, яка з невідомих причин узяла собі ім'я одного з тотемів місцевого роду, тобто назвала себе людьми білої сови. Їхні родинні поселення розташовувалися на материку вздовж узбережжя, а їхні території кочівлі поширювалися і на острови. Спільнота розросталася, і деякі сім'ї осідали на островах, перекваліфікувавшись на рибальство, бо приблизно в цей час почався рибальський бум. Сюди мігрували ірландці, оселялися на південь від метисів і по материку, і на островах.
Тоді це був рай для рибалок. Тут водилася незліченна кількість тріски, на яку в Європі був величезний попит. Отже, на відміну від перших європейців-французів, ірландці цікавилися рибальством. Вони не заходили вглиб материка. Ірландці приїжджали сім'ями, тож рідко одружувалися з місцевими жінками. З певних причин острів Білої Сови заселили саме вони. І протягом тривалого періоду там був місцевий торговельний центр. Власне, там не стільки купували і продавали, скільки обмінювалися шкурки на рибу, рибу на шкурки. Ірландці і метиси активно торгували і спілкувалися між собою, але майже не змішувалися. Тим більше, що адміністративна субординація у них різна. Вони підпорядковуються різним державним територіально-адміністративним органам. Люди Білої Сови не ставляться ревниво до того, що на острові їхньої покровительки живуть не вони. Так сталося, знизують вони плечима. Про справжню сову, яка живе в гнізді над хатиною лікаря, вони не чули. Це вже не їхній фольклор. «Ну що ж, що будемо робити?» – спитала Софія, навіть не уявляючи, що порадити членам ради. «Отже, спершу уявімо собі антропологів, які приїдуть сюди, і те, що їх цікавитиме. Їх цікавитиме екзотика. І чим більше екзотики ви їм покажете, тим буде краще. Вам треба зробити шоу. Але так зробити, щоб вони не здогадалися, що це шоу. Ясно?» «Ясно», – в один голос відповіли чоловіки. «Записуйте», – наказала Софія, просто щоб відтягнути час. Чоловіки почали поспішно шукати папір і ручку, і природно не знайшли. «Ну, добре, записуватиму я. Це буде ваша інструкція. Ясно?» «Ясно». «Її треба буде уважно прочитати і чітко дотримуватися». «Ясно». «Отже, що цікавитиме антропологів? Насамперед, як ви полюєте і як в рибу ловите? А до речі, як?» «Як-як? Як усі?» – відповіли чоловіки. «Хе, ні, любі мої, їх цікавитиме, що ви робите не так, як усі. Де ваші дідівські пастки? Капкани, гачки, що там іще у вас є?» «Ну, та ми вже давно ними не користуємося». «Витягайте все на світ Божий. Почистіть, помастіть, полатайте, поремонтуйте і розкладіть на полички так, неначе ви щодня ходите з усім цим на полювання і риболовлю». Чіф кивнув головою. «А хтось пам'ятає, як цим користуватися?» Чоловіки перезирнулися. «Та ми лише в дитинстві робили це разом з дідусями». «Отож бо, коли прийдуть антропологи, ви повинні їм усе розказувати так, неначе ви цим користуєтеся щодня. І щоб у них навіть сумніву не закралося. Ясно?» Чіф кивнув. «Далі. Що ви їсте?» «Як що? Та що інші?» «Ну, мабуть, чіпси, пиво, кетчупи, бургери?» Чоловіки вже самі відчули, що харчуються неправильно. «Не годиться!» «Як приїдуть антропологи, ви мусите мати при собі в'ялене м'ясо, солену рибу». Софія включила в інструкцію і форму одягу, інтер'єр будинків,
дизайн могил на кладовищі. «Що ще?» – задумалася вона. «А ви казали ритуальчик придумати», – обережно натякнули їй люди білої сови. «Ну, з цим буде складніше. Я з ритуальчиків не експерт. Мій єдиний ритуальний досвід – це участь у вертепі. Та й то в далекому дитинстві. І лише один раз. Так що, вибачайте». Чоловіки розчаровано дивилися на неї. «Стоп!» – усяйнули її. «А давайте зробимо метиський вертеп». Очі Софії загорілися. Чоловіки ще не розуміли, про що йдеться. «Я маю на увазі різдвяну виставу, з якою ви нібито ходите від хати до хати». «А-а-а», – здогадалися ті. «Головне – поводитися так. Натякніть антропологам, що ви таке маєте. А коли вони вас попросять це показати, відмовляєтеся. Мовляв, ви ніколи цього не робите на замовлення, а лише виконуєте як різдвяний ритуал. «Ну, і що ти робиш?» – докірливо спитав Роберт Софію, коли люди білої сови пішли з хати, тримаючи інструкцію як священний предмет. «Я конструюю нову ідентичність, Роберте! Я деміург!» – пафосно промовила Софія і сама в це повірила. Як і було домовлено з отцем Боніфацієм, Софія прийшла до церкви святого Альфонса у вівторок. У неї трохи гула голова після безсонної ночі. До ранку сценарій метиського вертепу було написано і благополучно передано через посланця на розучування. Софії вдалося поспати кілька годин уранці, але цього було явно недостатньо. А Софія тим не переймалася. Вона не хотіла нарікати, бо з жахом згадувала ті часи, коли їй нічого було робити на цьому острові. «І не такий він уже й осоружний», – думала вона, – «навіть дуже цікавий. Дивно, як я цього раніше не помічала». А в кімнатці, яку їй виділив отець Боніфацій, було прохолодно і затишно. Софія ввімкнула собі органну музику і почала сканувати метричні книги народження мешканців острова Білої Сови. Як вона і постановила собі минулого разу, вона самовільно взялася копіювати книгу 20-го століття. Сканування йшло швидше, оскільки формат сторінок тут був менший. Читати цю книгу було нескладно. Отець Боніфацій, а також два його попередники, мали каліграфічний почерк. Софія вирішила спершу прошурувати графу «законно народжені» чи «незаконно народжені». Всі Бренденові діти таки значилися там як «незаконно народжені». Тоді вона вирішила знайти таємну книгу Бренденових дітей. Вона її знайшла, однак побачила, що там не лише були зафіксовані незаконно народжені діти, а й так звані шлюби на віру. Перед нею вималювалася цікава закономірність. Дуже швидко, практично протягом кількох місяців після народження нешлюбної дитини, їхні матері виходили заміж.
І це фіксувалося не в офіційній метричній книзі шлюбів, а в таємній книзі. Причому було схоже на те, що парохи такі пари вінчали, але не записували в офіційну книгу, а вели паралельний облік. Отже, для громади і для самих подружніх пар ці шлюби були цілком законними. Проте у звітність вони не потрапляли, залишаючись офіційно шлюбами на віру. Тепер постало завдання перевірити Софіїні підозри щодо того, чи були ці шлюбні пари з таємних книг інцестуальними. Для цього треба було простежувати родовід кожної зі сторін. Вона почала з батьків Роузмері. Обидва народилися на острові Білої Сови. Він – Макґвайр, її дівоче прізвище – О'Ніл, але Макґвайр по матері. Ні, так не піде. За прізвищами інцест не визначиш, адже їх на острові всього два. Добре, а за чим визначиш? Наприклад, за номером будинку? Найближчі родичі – мама, тато, діти, брати, сестри – як правило, живуть в одній хаті. Вона пішла вглиб книги і з'ясувала, що бабця матері Роузмері і дід її батька народилися в одному і тому самому домі, в одних і тих самих батьків з перервою у 5 років. А значить, вони були сестрою і братом. От такої. Тут навіть не доходить до 5-го коліна. Вона продовжила пошук. Знайшла Джона Невічного. Їй довелося заглянути в книги 19 століття, покопатися. Так і є. Дід його батька і бабця його матері були кузинами. Софія розхвилювалася. Вона дивилась... Давно вже скінчився. Вона прислухалась. Органна музика долинала з церковного залу. Софія встала з крісла. Хотіла була зробити це нечутно, але не вийшло. Крісло перекинулося і грюкнуло на всю церкву. Вона підійшла до дверей. Музика, неначе сполохана падінням крісла, стихла. Вона відчинила двері. Трам-тарарам. Перед нею стояв Брендан. Вона з переляку закричала на всю церкву. Здається, і він був ошелешений. «Тсссс!» – приклав пальця до губ Брендан. Софія замовкла. «Ви хто?» – голосно спитала вона. «А, то це ви хотіли брати уроки гри на органі?» – замість відповіді сказав Брендан. «Я вже перехотіла», – заїкаючись, промовила Софія, опановуючи себе. Брендан мав вигляд абсолютно живої людини. В ньому не було нічого від привида. Софія підняла руку, аби до нього доторкнутися. Він схопив її за зап'ястя, міцно, але не грубо. «Ви не привид», – сказала Софія. «Я привид», – сказав Брендан.
тоді щезніть. Навіщо? Щоб я переконалася, що ви привид. А заразом нехай і орган щезне. Брендон дивився на неї зеленими очима. У нього лінзи, констатувала вона подумки. Той неначе вагався, що робити далі. До церковного залу вбіг захеканий священник. Що тут сталося? Чому ви мене не попередили, що в церкві хтось є? Гнівно спитав Брендон. От халепа, простогнав отець Боніфацій. Софія хотіла була почати погрожувати, що виведе всіх їх на чисту воду, однак тоді в неї не буде доступу до церковних книг. А це було не в її інтересах. Тоді вона пригадала свої дворічні заняття в драматичному гуртку і те, як її вчили бути природною на сцені. Вона кинулася до отця Боніфація мало не в обійми. «Отче, Брендон налякав мене. Він не наче живий. Я ніколи не думала, що привиди такі реальні. Він що, з могили виходить? Це так страшно!» Вона потайки зиркнула на обох. Вони розгубилися. Здається, повірили в її гру. «Ну, скажіть йому, щоб не щезав у цю мить, і щоб орган не щезав, бо я зараз знепритомнюю. Нехай щезне після того, як я піду». Отець Боніфацій прокашлявся і сказав поважним тоном. «Брендане, не лякай людей. Оскільки разів я тобі казав?» На відміну від Софії, артист з отця був нікудишній. Отець завів її в свій кабінет, напоїв водою. «Можна я сьогодні не працюватиму більше?» – попросилася Софія. «Ваш привид налякав мене до смерті». Отець підозріло подивився на неї, неначе вагаючись, вірити їй чи ні. Софія понурила плечі і вийшла з його офісу. Ну, природно, в церкві ні Брендана, ні органа вже не було. Вона зайшла в свою кімнатку, швидко знищила сліди злочину, порозставлявши книги на місця, окрім найпершої, найстаровиннішої, над якою мала працювати. Вимкнула комп'ютер і, забігши на хвилинку попрощатися з отцем, рушила додому. «Ну й деньок», – сказала вона собі. «Щось мені це все не подобається». А збігши стежкою до перехрестя біля штурвалу старого Ось у чим річ. Вона натякає на випадок із зеленим світлом у господарчому супермаркеті. Невже Роузмері їй вже доповіла? «Ні, не нудить», – сказала Софія, і відразу відчула різкий приплив нудоти. «Мабуть, це від неї», – заспокоїла вона себе. «А ви знаєте новину?» «Яку?» «У нас намічається весілля». «Так? А я їх знаю?» «Так, Ерік і Мегі». «Правда?» «Вони вже переїхали звідси і живуть разом на материку, в гуртожитку риболовної компанії».
де Ерік влаштувався на роботу. Ясно. А що він у вас робив минулої середи? Минулої середи? Закашлялася Софія. Як що? Рибу приносив? Елен розчаровано дивилася на неї. Ну, я, щоправда, відмовилася, бо в мене ще зранку стояв кошик нечищеної риби. Так він і пішов зі своєю рибою назад. Елен кліпала очима. Цікаво, вона мені вірить? Здається, циганська пошта не вміла аналізувати. Вона належала до типу людей, які просто є передавачами інформації, не більше. Елен продовжила, чи то допит, чи то інтерв'ю. «А що метиси у вас робили?» «Як що? Консультувалися з доктором?» «А про що?» Якби Софія ляпнула те, що сиділо на кінчику її язика, а саме «не ваша справа», це було б підозріло. Тому вона спокійно збрехала. Ну, вони радилися з Робертом, як збільшити державну медичну страховку. Ну, ви ж знаєте, вони зовсім безпорадні в бюрократичних питаннях. Елен, здається, проковтнула і це. І навіть не поперхнулася. Вони дійшли до хатинки Моллі Доллі. «А вони також Бренденові діти?» – спитала несподівано для себе практично навздогад Софія, маючи на увазі сестер. «Так, а що?» «Та нічого, просто цікаво». «А чому це ви так несподівано зацікавилися Бренденом?» – спитала Елен. «Чи не тому, що він вами зацікавився?» Софія не змогла швидко зорієнтуватися, що їй вигідно зараз сказати. Вона промурмотіла у відповідь щось нерозбірливе, а потім вирішила перевести розмову в інше русло. «Після Джона Невічного ніхто не вмер на острові?» Елен відразу збагнула, в чому річ, і підтримала тему. «О, ви теж звернули увагу?» «Так, народилися дві Бренденові дитини, а померла одна». «Щось діється останнім часом із Бренденом?» «А чи він, бува, не захворів?» «Хто його зна?» Софія уважно подивилася на Елен. «Вірить чи не вірить?» «Здається, вірить». «А взагалі, що ви знаєте про Брендена?» «Хто він був у минулому житті?» – поцікавилася вона у місцевої авторитетки. «Ну, наш отець каже, що це був священик, який навертав місцеве населення на християнську віру. І вони його закляли, чи що? Але мій дід мені розказував інше». Оповідь Елен про Брендена. У моряків є свій покровитель – святий Брендан. Це ще з Ірландії або Шотландії, або з Британських островів. У нас колись була своя капличка на острові. Капличка, де всі моряки просили святого Брендана стати їм у поміч, поки вони будуть у морі. Це недалечко від маяка. І він завжди допомагав. Треба було запалити лампадку, щось принести йому, чи свічку, чи мідяки. І казали, що це діяло безвідмовно. А коли бувало так, що в морі траплялася з рибалками халепа, і вони не поверталися, то з'ясовувалося, що вони перед тим не встигли забігти.